З 1 січня 2022 року уряд встановив нові зарплати для медичних працівників. Згідно з постановою, лікар повинен отримувати не менше 20 тисяч гривень, медсестра – 13 500. За невиконання постанови штраф – 65 тисяч гривень. Про те, чи спроможна лікарня забезпечити збільшені виплати, поспілкувалися з Василем Скрипом, генеральним директором Центру легеневих хвороб. В нашому закладі ми цю заробітну плату за січень місяць виплатили ще 31 грудня цього року. Отже, за січень місяць ми рішення вказаної постанови виконали. Думаємо, що і ще лютий, і березень, враховуючи залишки на рахунках за минулий рік, нам вдасться виплачувати подібну заробітну плату. В Центрі легеневих хвороб працює 370 осіб, з них 50 лікарів та 120 медичних сестер. Заробітні плати порівняно з іншими закладами у нас завжди були високі, оскільки ми раніше оплачували і за стаж роботи, і за шкідливі умови праці. Отже, зараз, коли ми почали доплачувати до базового рівня, то і 120 медсестер нам прийшлося доплатити тільки 45. До рівня 13500. Всі інші мали заробітні плати вже до того рівня, до якого ми підняли іншим. Так само серед лікарів. У нас працює 50 лікарів, і з 1 січня піднята заробітна плата 22 лікарям. Не дивлячись на недостатнє фінансування, постанова про мінімальну заробітну плату медперсоналу буде виконуватись, каже генеральний директор лікарні. Медзаклад буде шукати додаткові джерела фінансування та оптимізувати витрати. Наш основний базовий пакет – це пакет надання медичної допомоги хворим на туберкульоз у стаціонарі та в амбулаторних умовах. Це пакет, який є бюджетоформуючим в нашому закладі. Поки що сума є відома лише орієнтовна. Тому десь чітко і реально скласти фінансовий план до кінця року ми поки що не зможемо. Василь Скрип розповів, скільки коштів необхідно лікарні, щоб виплатити в повному обсязі заробітні плати медперсоналу у 2022 році. Порівняно з минулим роком, 21-й рік у нас було кошторис нашого закладу 96 мільйонів. Орієнтована сума на 22-й рік ми маємо 71 мільйон. Отже, на сьогодні то, що ми бачимо, нам не вистачає 25 мільйонів. І шляхом доходів і зменшення розходів ми ці 25 повинні компенсувати. Чи за рахунок допомоги з місцевого бюджету, чи за допомогою через платні послуги, чи це буде через додаткові угоди з Національною службою здоров'я України. Це вже інша тема, інше питання, але ми це повинні зробити. Одна з причин дефіциту коштів – протитуберкульозна стаціонарна допомога не входить у перелік пріоритетних напрямків розвитку охорони здоров'я України, розповідає Василь Скрип. Входить онкологія, інсульти, інфаркти, невідкладна допомога, рододопомога. А туберкульоз стаціонарно не входить. Отже, ми повинні реформувати цю галузь до того рівня, який є фінансування. Оскільки у даному випадку фінансування буде відбуватися у 2022 році по залишковому принципу. Рішення щодо мінімальної заробітної плати є недосконалим і його необхідно переглянути, вважає Катерина Дебрицині, лікар-фтизіатр. Лікарня виконує, звичайно, свій обов'язок по підняттю заробітної плати. Я можу сказати, що порівняно із минулим місяцем у мене піднялася заробітна плата, незначно, але багато питань лишається відкритими, як для мене особисто. І в першу чергу це відсутність диференціації, диференціального підходу до підняття зарплат. Тому вийшла така, як ніби уравніловка, як би то сказати, тому що лікар, який почав лише працювати, і я лікар із достатньо солідним стажем, практично отримуємо одну і ту заробітну плату. Після затвердження постанови заробітну плату збільшили. Я молодий спеціаліст, і в принципі я задоволена, тому що суттєво, для мене це суттєво, зарплата піднялася. Мінімальна заробітна плата влаштовує Аллу Якубовську. Проте вона вважає, що для медпрацівників з більшим досвідом роботи зарплата має бути вищою. Це, звичайно, не є настільки справедливо, тому що все-таки колеги, вони пропрацювали більше, є якісь більш вищі категорії. Звичайно, це, я вважаю, не є справедливо. Все-таки мають бути які добавки, надбавки до зарплати по цьому. Впровадження штрафу у розмірі 65 тисяч гривень генеральний директор Центру легеневих хвороб вважає справедливим.